Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ще гляну, все працює. Ще пару культур, які цікаві. Ну от, гірчичку білу посіяли. Так, ще побачимо, що вона буде. Гірчичку з вікою посіяли. Принаймні, в цьому господарстві висівалася вона декілька років назад, років 6, напевно. І був результат непоганий. Побачимо, що воно буде. Брянці, правда, є. Проблема з захистом. Ну, побачимо, що буде. Але я думаю, буде все нормально. Гірчичка швиденько росте. Тільки давай, давай азоту. Злакову групу, я думаю, заберемо без питань. Ну, а дводолку вона задавить, ту лишню, яка позалишалася. Така історія. Це тут дорога була накатана просто. Люди їздять. Бісі знає куди і за чим. От така історія. Густота непогана, так що тут десь 120 кілограм було віки. І гірчиці кілограм 30, так що я думаю, буде все нормально. Переконаний, що буде все добре. Ну таке воно стоїть. Цікавеньке. Так собі. Буде видно. Треба кудись думати, кудись рухатися, тому що тільки на одних мінеральних добривах далеко, напевно, не поїдеш. А як і поїдеш, то економіку треба думати, де брати, розумієте? З кожним роком ліпше не стає, однозначно. Хоча в цьому році дешевші ціни на мінеральні добрива, аніж минулого року. Але все рівно, як кажуть, ціни диктують одне. Треба оптимізовувати свої рішення і щось кудись рухатися. Потрібну сторону. Хто з нами буде, той буде розуміти, куди ми йдемо і на що ми сподіваємося. Тому що зрозуміло, що сидеральні культури – це одна із відповідей, а як рухатися вперед, щоб господарство економічно було стійке, щоб було все добре у вас і з вашими рослинами. Так що така історія. Ой, ю-моє, шкідники пішли, треба прискати. Успіхів вам!